Сонце впирає по самому куті. Сенси парують і висихають. Ми перелиті цим літом і випиті, і переписані двічі навзаєм. Передозовані, переосмислені, знову готові цей світ називати. Ми обростаємо листами, як листями, і розцвітаємо цукровою ватою. Сонце періщить по самому куті. Вата стікає в'язким сиропом. Мружаться очі зачинених ліпом. Люки зазраєно і перескопують. Жовтий нащован іде під шкіру. Білі дрожжі розчиняються у венах. Літо не має жодної міри. Серпень виходить на авансцену. І монологи, і реверанси. Згашена рампа. Темна куліса. Серпень завжди випадає як шанс раптом померти. І вийти на бій.